Чоловіка із незвичним пакетом затримали поблизу готелю «Поділля» у Хмельницькому. Підозрюваним виявився 45-річний житель Калуша Івано-Франківської області. В ході огляду його особистих речей було виявлено 1,5 кг наркотичної речовини. Встановлюється зараз походження даної речовини та призначення. Експертиза встановила, що речовина у пакеті – це синтетичний наркотик – амфетамін. Усього на 500 000 гривень. На даний момент це один з найбільш поширених наркотичних засобів в Хмельницькій області. Розповсюджений, який дуже шкідливий для життя та здоров'я громадян. Останнім часом кількість амфетаміну вилучена з незаконного обігу набагато збільшилась, але ця доза, про яку ми зараз розмовляємо, є одною з найбільших за останній час. Сам підозрюваний від наркотиків відхрещується, та на усі запитання правоохоронців чітких відповідей чоловік дати так і не зміг. Я проїхав, сьогодні був в Тернополі перед цим, проїхав в Хмельницький зустрітися з знайомим. Я з знайомим якби сідав, замовили таксі, і вийшло так, що якби, того, що я розумію, був якийсь пакет. А поки чоловік гадає, як пояснити походження пакета, суд вже обрав йому міру запобіжного заходу. Його триматимуть під вартою увесь період досудового розслідування. Якщо провину прикарпатця доведуть, йому світить від 9 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.